Релігійне товариство українців-католиків «Свята Софія» із Сполучених Штатів Америки вперше у Тернополі відкрили школу англійської мови на базі музейно-меморіального комплексу імені патріарха Йосифа Сліпого у селі Заздрість Теребовлянського району. Протягом 3 тижнів там навчатимуться діти-сироти, батьки яких воюють у зоні АТО, а також семінаристи Тернопільської духовної семінарії імені Йосифа Сліпого. Про це у сюжеті Ольги Брилінської. Протягом півроку складали проект проведення тритижневої школи, де зараз навчаються 17 дітей із різних областей України. Для них проводять літургії, уроки американської кухні, вчать молитися на вервиці, а також екскурсії визначними місцями нашого краю, перегляд фільмів, караоке і все це лише англійською мовою. На початку 90-х років тогочасна голова товариства доктор Романа Навроцька виступила з такою ідеєю, щоб в Україні проводити курси англійської мови. Ну, на жаль, ця традиція була перервана, і ця школа є першою ластівкою відновленням цієї доброї традиції. Це є покоління, яке виростає вже в новій Україні, в Україні, яка є проєвропейська, тому, мабуть, для них знання іноземної мови – це просто необхідність. Перед ними світ відкритий. Мотом цієї програми був заповідь патріарха Йосифа, який будував своє життя на трьох основах – наука, молитва і праведне християнське життя. Тому, власне, тих три компоненти ми старалися інкорпорувати в цю програму, щоб це було з користю для інтелектуальної, а також і для духовної сфери цієї молоді. Діти зуміли зблизитись, подружитись і навіть допомагають один одному у позаурочний час, якщо у перший день вони мало що розуміли. То вже на третій вільно спілкувалися іноземною мовою. Святкує також дні народження учнів. Сьогоднішній день є один з найкращих моїх днів народження, тому що це все було для мене дуже неочікувано. Ці написи. Дом зазвичай є свято, але не настільки масштабно. Тут є, можна сказати, другі родичі названі такі. І це все дуже приємно. Всі вітають, кажуть, Бог любить рідці, ще вечором будемо святкувати. У подальшому майбутньому я хочу бути сурдоприкладачем і хочу вийти на міжнародний рівень, щоб могти допомагати іншим людям, тобто слабочуючим або німі, які спілкуються мовою дактиля. Дактиль – це винахідник жестів. Колектив дуже дружній, мені подобається ці люди, вони веселі, життєрадісні, мені подобається з ними працювати. Також люблю наших вчителів, стараються для нас. Підтягнути знання англійської мови хочеться всім і кожному, тому що це є розмовна мова. І тут такий рівень викладання, що з тобою спілкуються суто на англійській мові і чисто англійською. Тебе виправляють і не так, що «О, ти неправильно сказав, все, ти не знаєш англійською». Тебе просто настановляють, як правильно треба говорити. Через ситуацію в країні моя сім'я переїхала до Львова, і я пішла навчатися в колегіум знамення в Зарваницю. І дякуючи директорці цього закладу, я попала сюди. І які у вас враження вже протягом цього тижня склалися? Дуже гарні і тільки позитивні. Чому для вас важливо вивчати англійську мову? У майбутньому я хочу, по-перше, я хочу стати англійським філологом, і також я хочу навчатися за кордоном в Римі, де також потрібна англійська мова. Впровадження такого проекту підтримав народний депутат України Микола Люшняк. Він вважає, що молоде покоління повинно рости освіченим і духовно збагаченим. Після таких таборів у дітей міняється світогляд, вони стають інші, тому що вони також спілкуються з людьми з іншого світу, вони розширюються глибоко їхній кругозір. Ну і дуже важливо є те, що такі християнські табори – це є десь дорога в майбутнє, тому що вивчення англійської мови, історії – це дає можливість спілкуватися на більш вищому рівні. Тобто сьогодні цілий світ розмовляє англійською, і я думаю, для кругозору дітей це дуже важливо. Організатори планують вже наступного року збільшити кількість місць у школі та розширити навчальну програму.